Розмова з фортепіано. Дорота Гельнер. Моє миле фортепіано, як ти граєш вранці рано? Як поганий настрій маю, то страшенно грубо граю. Ось послухайте самі. Грім гуркоче по струні, аж тремтять камінні мури від гудінь клавіатури. Фортепіанку, як ти граєш, коли добрий настрій маєш? Граю клавішами тими, що найтоншими, дзвінкими. Ген на сонце золотооке, лине дзвін тонкий, високий. Він бренить, як пісня бджілки. Ось сама послухай тільки. Переклад з польської Ярини Черняк.